Відкриття творчого осередку для дітей у війну – важлива справа з багатьох причин, що ж саме отримують відвідувачі. Зараз дізнаємося від Наталії Соколової, художниці і організаторки творчого осередку. Наталія, дуже раді вас бачити сьогодні. Добрий день. І будемо говорити про те, як у вас вистачило сил, вистачило вміння та натхнення відкритись з новим диханням у війну. Ви знаєте, так, це було, ну, це була така як потреба. Тому що такий важкий час, ми мали щось зробити для того, щоб і самим відволіктися, і якось дати шанс людям, і дорослим, і дітям створити такий арт-осередок, щоб вони могли приходити туди, відпочивати, відволікатися, розкривати свій творчий потенціал. Тобто це як лікує людей. Яка мета була, яку мету ви для себе обрали найголовнішу? Найголовніша мета була дати можливість людям розкривати свій потенціал. Тобто дати можливість малювати, дати можливість знайти себе, можливо, навіть змінити професію, дарувати позитивні емоції людям. Тому що щасливі обличчя бачити, коли вони виходять готовою картиною зі студії, знаєте, це велике задоволення. А також дати можливість діткам ходити, бо зараз ця проблема є, бо буває таке, що нікуди дітей водити. Так? Ну і, звісно, навчати, дарувати знання, так, ділитися знаннями і самим навчати щось. Бо кожна людина – це вже дарує тобі щось нове. Кожна людина – це унікальна особистість і завжди приносить щось новеньке в твоє життя. Чи потрібно взагалі мистецтву війну? От зараз всі кажуть про те, що справді арт-терапія – це дуже важливо для кожного з нас. Але все ж, дехто вважає, що не на часі якісь такі речі, і можна і пізніше це зробити. Ну, дивіться, якщо не на часі, мені тут виникає питання, а чим займатися творчим людям? Ти ж самим художникам, так? Тобто це їх професія, і вони мають займатися тим, що вміють робити. Як займалися, так і зараз у війну, а чим же ще? Це по-перше. А по-друге, як може бути не на часі, якщо людей це відволікає? І люди 4 години, наприклад, на майстер-класі, вони взагалі не думають про свої проблеми і не думають про те, що відбувається. Тобто мистецтво, воно нікуди не ділося, воно як було, так і залишилося. Можливо, трошки менше, бо багато людей там пішло на фронт, або там закрило студії, або припинило, немає в них настрою. Так, це можливо, але ж воно як було, так і залишилося, як і будь-яка інша сфера. І, до речі, ще хотіла сказати, що багато людей продовжують займатися творчістю і мистецтво, шукають для того, щоб і заспокоїтись, і для того, щоб це мистецтво давало їм інші можливості. Тому що це справді зараз дуже багато з'явилось поетичних заходів, про які раніше ми навіть і не здогадувалися, що це можливо. Багато з'явилось художніх студій. Це переселенці, так, відкривають. А є і ті люди, які повернулися з-за кордону. До речі, ваш приклад також може бути таким, тому що перший час за кордоном ви пробули, а потім приїхали сюди. Так, я повернулася. І вже ще захотіла займатися чим я хотіла, і що я вмію. І самі навчатися, навчати людей, і, як ви сказали, дарувати їм можливість відволікатись. Як працює студія? От ми зараз бачимо, що люди приходять, які взагалі заняття є, чому вони приходять, заради чого, що саме ви їм даєте, які от майстер-класи проходять? В нас є декілька напрямків. Це майстер-класи, які тривають по 4 години. Це коли людина обирає що-небудь, да, якусь картинку, малює собі і уходить вже з готовою роботою. Це один напрямок. Те, що зараз бачили, це виїзні майстер-класи, це арт-вечірки. Але це наразі дитяча школа. Тобто дітки, там є, у нас є свій викладач, програма спеціально для дітей розроблена. Також теоретичні знання ми даємо. От це світлини з майстер-класу, там, де саме люди малюють те, що вони хотіли б намалювати. Наталія, раніше ми пам'ятаємо, що взагалі до художнього мистецтва, до такого серйозного академічного, могли бути причетними лише ті люди, які добре володіли технікою. Чи вимагаєте ви від своїх учнів таких навичок? Ні. Знаєте, тут у нас є ще академічний рисунок, курс. Це взагалі туди приходять люди,
і різного віку приходять. Ті, хто хоче навчитися, як вони кажуть, як правильно, або ті, що хто хоче вступати в вуз. Тобто в мене були студенти, які поступили. От, а також люди, які просто навчалися, так, це вже професійний курс, це вже гіпси, це вже геометричні фігури, це те, як воно має бути. Люди приходять, як правило, це рівень нуль. От, тому ми починаємо з азів. От там я щось вимагаю, коли я пояснюю. От тоді, коли вже якісь люди в процесі, я вже вимагаю, щоб вони концентрувалися і щось вивчали. Але якщо це така розважально-відпочивальна програма, типу майстер-класів, то, звісно, я нічого не вимагаю. Моя задача – підказати людям, чомусь їх трішки навчити так, щоб вистачило для того, щоб вони отримали те, що хотіли, і потім вони пішли щасливі. А на чому концентруєтесь найбільше? На чому сконцентрована ваша увага? От на будь-якій роботі, якщо там одна задача стоїть, а в іншому випадку інша, все одно є ціль, є задача, але концентрація. От на чому? Так, діло в тому, що якщо приходять декілька людей, вони не малюють одне і те саме. Тобто, наприклад, якщо 5 або 6, вони всі малюють різне. І коли я від однієї людини підходжу до іншої, я переключаюся, бо це абсолютно різні картини. Тобто сконцентруватися потрібно миттєво. І, тобто там саме коригувати саме ту роботу, яку людина пише на даний момент. А якщо ж це ми говоримо за академічний рисунок, то там мета – вступ, так, людини. Тобто прогнати ту з ним програму, щоб їй вистачило знань нарисувати те, що їм запропонують на екзамені. Якщо, наприклад, це курс інтер'єрний, живопис, там, де ми створюємо декоративні панно для прикраси, так, то це мета інша. Це просто створення декоративних панно. Чи є серед... для прикраси так. оселі, то різні блоки є, і в кожному блоку це теж різна мета. Чи є серед учнів внутрішньо переміщені особи? Наразі немає, але ми завжди готові допомогти. Якщо люди захочуть, якщо так, вони так, прийдуть, нехай приходять, так. Будете раді їм безкоштовно влаштувати майстер-класи, так, я розумію. А Наталія, але ви ж також волонтерили, так би можете, і займалися такою діяльністю, так? Тобто за кордоном, коли вистачило часу, то... Трішечки, але все одно. Як в Нідерландах, так, я відкрию таку невеличку таємницю, ви там трохи попрацювали. Так, як художниця? Було діло. Так, ми організовували майстер-класи з петриківського розпису для нідерландців. Дівчата-волонтери якось зі мною зв'язалися, це мої знайомі були ті, що працюють в Нідерландах, допомагають. І запропонували, вони мені сказали, ми хочемо людям показати щось суто українське, от запропонувати те, щоб от розкрило колорит може, нашої культури. І ми знаємо, що ви Петриківкою займалися, ну, володієте, ну, можу сказати, що займалася, але володію, можу навчити. От. І я погодилася, думаю, ну ризкну, а чому ні? І ми так зібралися в кафе, так багатенько людей зібралося, і вони так малювали ті квіточки. Боже, це було таке задоволення. У них таке бажання було? Так. Це було, вони прийшли, вони взяли цей приклад, і вони так вимальовували. Звісно, що вийшло абсолютно по-різному всіх, але концентрувалися так, тобто ні в кого не було такого, що це таке. Вони просто, коли я трошки теорії їм дала, то вони слухали так, знаєте. А в них такого немає? Ні, немає. А що вони малюють? От ви не питали, як вони взагалі до мистецтва ставляться? А вони взагалі не малювали. Ніколи? Ні. То виходить... Це прийшли... Ні, там були дві дівчини, які малюють для себе. Там щось там зарисовують, може, там щось малюють, але саме Петриківки вони не знали. У них такого немає. Ні, в них, звісно, є розпис свій місцевий якийсь, но... Петриківку вони чують перше. Пальчиками малювали? Пензликами, акриловими фарбами. Ну це яскраво, мабуть, було для них. Так. По-новому. Так, це були такі емоції. І ми коли з дівчиною-помічницею за нею наблюдали за цим, спостерігали, ну це просто дуже цікаво. Які приходили люди? Хто саме хотів помалювати?
Знаєте, я не питала щодо національності, але візуально вони були дуже різні. Такі за статурою, за кольором шкіри вони всі були. І були люди навіть і там із Румунії, з інших європейських країн були. Просто це не дуже було, не було часу і не дуже було коректно питатися, звідки ви і хто ви. Але публіка в мене була така досить різноманітна. А кошти передали потім на потреби ЗСУ. Так. Ось, і виходить, наші люди, які їдуть за кордон, дуже часто проводять саме такі майстер-класи і допомагають Збройним силам. Тут, вже в Україні, коли ви сюди приїхали, ви точно знали, чим будете займатися. Так. Це ваше мистецтво, це ваше життя. Так, так, можна сказати? Так, я їхала, я коли поверталася, я розуміла, що я таки буду займатися, я буду відкривати заново студію, буду відкривати чи з нуля, чи подим. Я навіть таких дуже чітких планів не мала, але я знала, що іншого вибору немає. Бо якщо я хотіла цим займатися, буду цим займатися. От тому так і сталося. Прощайтесь, будь ласка, фрешем, Наталочка. Чи є вже такі роботи серед учнів, які можна відправляти на виставку? Ви знаєте, є декілька учнів. Вони робили серії робіт для своєї виставки. От. І потім навіть продавали ці роботи подекуди самі, самостійно, подекуди через студію. Тобто і таке може бути. Ми зараз дивимося роботу студії, дивимося, як працюють діти. І тут треба теж розуміти, що дітям важливо дати такі навички, які потім їх зможуть через усе життя проносити, щоб вони це мистецтво відчули на собі, щоб вони його пережили. І коли ми чуємо, що діти колись, наприклад, займалися, їх заставляли, чи вони повинні були виконувати усі завдання, це так складно було, що вони ніколи не будуть або грати на якомусь музичному інструменті, так? Або ну, це сольфеджіо, це найстрашніше, що було в моєму житті, я ніколи не буду теж ходити. Ось, це я вгадала, так? Ось. І так само може бути стосовно малюнка, там, чи будь-чого, коли дитині нав'язують. Так. Чи траплялися я такі зрозуміла, випадки? Я зрозуміла, про що ви. Коли ми набираємо маленькі групи дітей, як правило, це ну, до 5, це максимум, 4 дитинки. І ми намагаємося створити таку атмосферу, щоб це про те, що ви кажете, щоб такого не трапилося. Тобто, щоб вони відчували себе вільно, щоб вони розслабились, щоб вони не нервували, щоб вони не боялися, бо страх – це та проблема, з якою я стикнулася. І дуже, дуже часто, особисто я, в процесі праці, а це я не кажу за мої страхи особисті, колись там, які були ще, а саме от з дорослими, з дітьми. Це страх. І от щоб цей страх якось прибрати, щоб дати дитинці можливість розкритись, от, навіть якщо вона там якісь помилочки робить, це треба так все так виправити, щоб в неї не відбити це бажання, і щоб вона не відчувала себе гірше за інших. Тобто переваги якісь підкреслити і якось її спонукати до подальшого розвитку. Оце так, важливо. Щоб вона не спокійна домашня атмосфера має бути. Ні в коєму разі не допускати якихось там сварок або якихось там, не дай Боже, приниження або оцінок. І що саме важливе, я хотіла сказати, що найбільша, як на мою думку, біда – це оцінювання. Це постійне оцінювання, але ж таке, це моя особиста думка. Тому що дитина, от я навіть так спостерігаю за ними, постійно все своє життя зіштовхується з цією оцінкою. Чи вона щось може, чи не може, вміє, не вміє, її постійно оцінюють. Оцінюють вдома, оцінюють в школі, оцінюють в вузах, оцінюють в особистому житті, оцінюють крізь на роботі. І вона вже всього починає боятись. І дорослі люди приходять на майстер-клас, і вони бояться. От, а це вже... От. Оце величезна проблема. Це те, про що ви казали, що дитинка, щоб в дитини не було страху. Ми зараз бачимо, що там, я думаю, ні в кого там страху і немає. Видно, які щасливі люди. А це жарт вечірка з сомельє. Ось як. Вони вже такі, що вони не бояться нічого. Разом з учнями ви також розвиваєтеся. І чому ви навчились? Якщо так вже сказати за останній час,
Так, чому я навчилася особисто? Ну, по-перше, щодо професійної сторони, то це нові техніки якісь, так? Яким я змогла саме спробувати, бо не завжди була така можливість. Так, люди приходять з різними побажаннями, і ми разом це пробуємо. Це щодо особистої сфери, так, особистого розвитку. І що стосовно дітей, то я людина дуже емоційна, тобто в стриманості навчилася, якоїсь терпінню навчилася. Можливо, якось якийсь підход. А хотілося так комусь сказати? Знаєте, ну я не свята, хотілося дійсно, але я навчилася стримуватися. Це, ну, це чесно, це так, як є. І ще один момент, я зрозуміла, що основна моя, не те, що методика, а якби підхід. Це те, що я намагаюся людям розповідати так, як я би хотіла, щоб розповідали мені. Бо в мої часи, в мій час, коли я навчалася, мені це дуже не вистачало. От, і тому я намагаюся дати по максимуму, а подекуди декілька разів, і 3, і 5, і 10 разів, поки людина не зрозуміє. Ну, це, мабуть, зараз всім потрібно і такий м'який підхід, так? Але водночас і трошки вимогливості, щоб зробити. Є таке. Вимогливість є. Так. Наталія Соколова сьогодні була в нашій студії. Дякуємо вам, бажаємо терпіння і подальших успіхів. Нехай все буде добре. Дякую. Це була програма «Фреш». Ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30. Дивіться нас ще у Ютубі, підписуйтесь і ставте вподобайки. До побачення.